Как разведка, военная разведка Минобороны оценивает состав вооруженных сил России и готовность к нападению, допустим, в Крыму? Ну, Именно воєнну готовність, да. політичну, понятно, що ви не можете По-перше, оцінити. заява нашого міністра оборони, вона ґрунтується на тому аналізі, який ми робимо, на тих розвідувальних оцінках і на можливих сценаріях дій Російської Федерації. Якщо ми будемо говорити про 2015, 16 і навіть 17 роки, на той період була одна ситуація, мається на увазі безпекова ситуація довкола України, і, зокрема, те угруповання, яке перебувало в Криму, воно мало одні параметри. А на сьогоднішній день ми говоримо про те, що опрацьовані Головним управлінням розвідки Міністерства оборони разом з іншими розвідувальними органами, ми постійно працюємо над тим, щоб чітко розуміти плани і наміри, і розуміти ті ознаки, які вказують на те, що йде підготовка до збройної агресії або широкомасштабної агресії. На сьогоднішній день ми маємо декілька сценаріїв. Це аналітичний продукт, де ми можемо розглядати, за яких умов Російська Федерація може почати і широкомасштабну агресію, і, відповідно, дії з території окупованого Криму. Ми також ґрунтуємося на тих навчаннях, які проводить Російська Федерація в Чорноморському регіоні, на території Криму і загалом в Південному військовому окрузі. Результати цих навчань свідчать, що є багато проблем на сьогоднішній день в Російській Федерації. Вони розуміють уже потенціал і можливість адекватної відповіді Збройних сил України. І, відповідно, вони бачать ті недоліки, які в них є. Ми зробили аналіз і прогноз розвитку ситуації майже до кінця 2020 року. Чому? Тому що з цим періодом пов'язане формування нових з'єднань частин в Південному військовому окрузі і, можливо, плани щодо нарощування потенціалу на території Автономної Республіки Крим. Можна сказати так, що на сьогоднішній день планів щодо початку до кінця року широкомасштабної агресії немає, але ми знаємо і достеменно вже аналізуємо такі питання, як підготовка до стратегічного навчання «Кавказ-2020». В наступному році це навчання буде проведено. Будуть перевірені ті з'єднання частини, зокрема, та ж сама 8-ма армія, яка формується на території Ростовської області. Ті нові з'єднання і частини, які на сьогоднішній день розгортаються на території Криму, буде перевірена їхня готовність до дії в об'єднаному групованні військ. І крім того, на сьогоднішній день ми спостерігаємо таке питання, як нарощування мобілізаційних ресурсів на території Криму. Ми бачимо переміщення бронетанкової техніки на територію Криму, саме з Ростовської області. Ми спостерігаємо нарощування інших матеріально-технічних засобів, паливомастильних матеріалів. Цей процес він триває. І, відповідно, поки він не буде завершений, Російська Федерація реально не зможе повністю реалізувати плани щодо широкомасштабної агресії. Це все необхідно враховувати. Я понял. Вы анализируете это все как военные люди, как военные разведчики, да, готовность и так далее. Когда, по вашим расчетам, Россия будет физически готова, когда она будет полностью укомплектована войсками в Крыму, что вот они себе сами скажут, этого в случае нападения на юг Украины, там, на Одессу и так далее, им хватит? Перший етап, про який я вже сказав, це кінець 2020 року, коли згідно планів Російської Федерації буде завершено формування з'єднання частин, визначених в Південному військовому окрузі, в тому числі в Криму.